Не залишать без харчів жодного. У молодіжному центрі «Смарт» Слобожанської громади переселенців забезпечують гуманітаркою. Волонтери роздають продуктові набори щотижня, а забезпечують ними благодійні організації. Як це відбувається, бачила знімальна група відкритого. Щотижня в чергу на отримання гуманітарки до молодіжного центру «Смарт» вишукуються сотні людей. Сьогодні одна з перших отримала свій пакунок – переселенка з Луганщини Ірина. У Дніпрі вона вже з півроку та тут допомогу отримує вперше. Радіє, що у скруті людей не кидають. Звичайно, дуже важливо, тому що зараз тяжко і фінансово. Тож добре, що допомагають. Отримала гуманітарну допомогу і пані Олена з Волновахи. Все є необхідне – і масло, і крупи, і консерви. Дуже важливо. Доброзичливі волонтери пропускали без черги тих, хто цього потребує – інвалідів з дітьми. Організація добра. Дякуємо всім. Волонтери зазначають, сюди за допомогою приїжджають переселенці з різних куточків країни. Зокрема, з Луганщини та Херсонщини. У центрі продуктовий набір можна отримати раз на місяць. У складі все необхідне на перший час. Набор зараз становить 12 кг. У нас іде 6-9 банок тушонки ось такої. Ось ще 3. 2 пакунки макаронів по 500 і олія українська. Волонтери роздають продуктові набори у співпраці з Православною церквою України, а забезпечують ними благодійні організації. Зокрема, 100% життя, ЕЛОС Україна та Всесвітня продовольча програма World Food Program. Ми роздаємо вже біля 5 місяців на цій локації з молодіжним центром «Смарт», а Слобожанська громада роздає на своїх локаціях в справах милосердя. Загалом разом ми роздаємо 1300 коробок на тиждень. Головна мета, щоб люди перестали голодувати. Бо голод є як фізичний, так і духовний. Ми зараз в боротьбі як церква, як молодіжний центр «Смарт» Слобожанська громада, в боротьбі з голодом фізично. Аби люди не стояли в черзі годинами, їх приймають за категоріями: пільговики з інвалідністю та 60+. До моїх обов'язків входить реєстрування переселенців та людей з інвалідністю. Ми беремо, якщо є справка переселенця, якщо це людина, яка внутрішньо переміщена, ми реєструємо прізвище по батькові, номер даної справки та вносимо, який вік людини, тоді що ми їй видаємо. Після чого, якщо це людина з інвалідністю, то ми пишемо номер інвалідного квитка і також видаємо допомогу. Попереднього запису для отримання продуктового боксу немає. Однак волонтери наголошують, із собою обов'язково треба мати стандартний пакет документів. Звісно, потрібні документи, мати це паспорт, справка ВПО або інвалідність, якщо вони інваліди. Тобто у нас отримують гуманітарну допомогу люди внутрішньо переміщені особи 2022 року, це дуже важливо, і інваліди першої, другої, третьої групи по нинішньому розпорядку. Раніше отримували тільки групи першої категорії інвалідності. Зараз трішки змінилось. Видають гуманітарку щочетверга з 9 до 12. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».